Усім привіт, я в Кракові, знову в Кракові. Минулого разу я був у грудні 2016 року, сьогодні 25 березня 2017 року, минуло практично 4 місяці. І цікаво порівняти, як виглядає Краків зараз, в рослинному відношенні, звичайно ж. Подивимося ми центр міста, відвідуємо площу Ринок, інші найбільш популярні туристичні місця. Якщо буде час, то відвідуємо Краківський ботанічний сад. Якщо він, звичайно, що буде відкритий, бо, наскільки мені відомо, він може бути в цей час зачинений. Одним словом, часу небагато, планів багато, але що вдасться відвідати, те відвідаємо. Тому вперед! Зараз знаходимося в парку Плантиш у Кракові. Це основний парк міста. Як я вже казав, він, щоб подивитися на карту, от з боку зараз на відео її видно, то він ніби пояс, зелений пояс в місті, повністю охоплює весь центр, повністю всю стару частину міста. І літом тут особливо гарно. Зараз тільки починають розпускатись бруньки, от якісь дерева, які цвітуть таким жовтим кольором, на відео видно. Крім цього, починає тут розпускатися першоцвіти, от на галявинах. Крокуси, бачу, є підсніжники там були, та ж сама проліска, яка росте у наших лісах. Ну, трохи незвично, тому що в наших містах, в тому ж самому Івано-Франківську, подібного я не бачив, щоб в центрі міста отак спокійно собі росли першоцвіти, і ними можна милуватися. От одних із входів в Краківський парк Планти. Так виглядає табличка з правилами поведінки у парку. Можна бачити, що от розпускаються бруньки в перших деревах чи кущах. Що ще вразило в Кракові, так це те, що практично усі заклади харчування, кафе, ресторани, просто установи прикрашені квітами. Тобто будь-який заклад, будь-яка установа, всюди є квіти, і це, ну, дуже приємно. Якщо порівнювати з нашими містами, то велика різниця. У нас такої кількості цього всього немає. В місті прикрашають будинки, там якісь там установи от такими красивими клумбами. Це першоцвіти, бачу маргаритки, що тут ще віоли і нарциси. Дуже красива клумба. Тут їх декілька є, тут, і ось тут ще є, і там от при виході. Дуже гарно, приємно. Ось такі клумби з віолами, вони є практично по всьому місту. І як приклад того, як от у Кракові прикрашають міську територію на початку весни. От на відео ми бачимо одну із атракцій Кракова, те, що його характеризує. Це ось такі карети прогулянкові, на яких туристи можуть дивитися на місто. Тут теж ще одна карета. Дуже красиво. Я вже розповідав про те, що от серед весняних квітів у Кракові дуже багато є крокусів, і це звично, вони ростуть в дуже багатьох місцях, і в парку Планти, і просто на клумбах. Ще одне з таких місць – це
замок Вавель. Бачите, скільки тут зараз туристів. Надзвичайно багато з різних країн. Ось на цій галявині такі приємні весняні квіти. Площі, це площа Ринок. Я натрапив на якийсь мітинг, проходили якісь офіційні заходи. Як бачите, без квітів нічого не обходиться. Гуляючи Краковом, побачив таке цікаве дерево. Воно цікаве не так самим собою, як своїми плодами. Зараз я збільшу. Ось такі плоди в нього цікаві. Їх можна побачити на землі. Ось такі вони. Не знаю, що це за назва, можливо, якось вдасться відшукати в інтернеті. Що ж, ми знаходимося біля центрального входу в ботанічний сад, Краківський ботанічний сад, куди я дуже хотів потрапити, але коли прийшов сюди, прочиталось таке оголошення. Новгород ботанічний, Бензіотварте, от 18 квітня. Одним словом, буде відкритий 18 квітня 2017 року, а сьогодні 25 березня, відповідно, ми прийшли трохи зарано. Але мені вдалося цей весь ботанічний сад обійти по периметру та огорожі. Вдалося, в принципі, оцінити його масштаби, досить він не є маленький. Біля центрального входу можна спостерігати ось таку красиву картину. Ось. Так вона виглядає, цвітуть первоцвіти. Ті, що ми вже бачили в самому місці, але думаю, тут їх значно більша кількість. Зараз спробую збільшити. Ось така краса. От на цьому наша подорож Краковом завершується. Тривала вона недовго. І не дуже багато вдалося побачити, принаймні з того, що я собі запланував. Але із самого часу було досить мало. Буквально через 2 години в мене автобус додому, треба вже їхати. Але, незважаючи ні на що, є стимул повернутися сюди знову, відвідати той же ботанічний сад, інші цікаві місця, про які я читав на тому ж TripAdvisor, наприклад. Так що підписуйтеся на мій канал, і я думаю, через місяць, 2-3 місяці ми сюди обов'язково знову повернемося. І все побачимо, і про все я вам розкажу.